Військовий однострій замість білого комірця. Мілан став на захист країни у перші дні повномасштабного вторгнення. Разом з побратимами боєць на псевдо-італієць звільняв від росіян правий берег Херсонщини, потім тримав оборону на найгарячішому напрямку Донеччини. Кілька тижнів тому під час операції у Бахмуті захисник отримав поранення. Нині лікується у Дніпрі. Що відбувається зараз на передовій та про що мріє військовий родом з Нікополя? Далі в сюжеті. Я хочу пройтись, встати і пройтись, хоч якось. Про таку просту річ мріє зараз Мілан, військовослужбовець ЗСУ. Мінно-вибухове та кульове поранення кінцівок 36-річний чоловік отримав у Бахмуті. Нині там найгарячіше. Під час евакуації тривалий час турнікет кровоспинний знаходився на нижній кінцівці, тому під час надходження до стаціонару виявлено було синдром тривалого стиснення і виконувалася термінова фасціотомія хворому, намагалась врятувати кінцівку. Ногу захиснику медики врятували. На лікарняному йому ще не один тиждень, а він вже думає про повернення на передову, аби не прогавити ще один український контрнаступ. Торік восени Мілан разом із побратимами звільняв правобережжя Херсонщини. В листопаді їх перекинули на Донеччину. Італієць, таке псевдо-убійця, зізнається, у Бахмуті ЗСУ б'ються зараз навіть не за будинок, за кожен під'їзд. Там бойня не з обох боків. Плануємо операції. Тобто як їх вибити, як бо є ж будівлі, які більш вигідніші, тобто за них треба там стояти і їх звідти виганяти. Бо якщо ти заволодієш цією будівлею, тобто ти можеш контролювати 300-400 метрів. Поряд з пораненим оборонцем вже кілька тижнів його мама. Пані Наталя каже, хвилюється за сина кожен день, але навіть не думала зупиняти, коли він пішов до війська. Родина Мілана з Нікополя, який під щоденними ворожими обстрілами окупантів. Тож для бійця вигнати росіян з України – справа особиста. В перші ж дні вирішив йти захищати батьківщину, родину. Це твоє рішення, повинен. Добре. Лайки, доброго ранку. І доброго ранку сказав, відповів і все добре. За понад рік війни лікарні Дніпра стали пунктами надання оперативної допомоги і стабілізації поранених військових. Далі – евакуація та реабілітація в тилу. Роботи медики переформатовували на ходу, але система довела свою ефективність. Масивні ураження хворих, вони, як виявилось, потребують етапності. Тобто виконати великий обсяг оперативного втручання одномоментно, воно не завжди є виправданим. Лікарі звикли вже звертати увагу саме на ті травми, які можуть призводити там до ускладнень, які потребують негайної допомоги. Вдома на Мілана чекають дружина та син. Саме заради щасливого майбутнього кожної української родини чоловік знову рветься на передову. Говорить, мрія у нас одна на всіх. Щоб закінчилась війна. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».